Всім привіт! Якщо вимкнуло світло і вам треба політати на симуляторі, це можна зробити на будь-якому планшеті і телефоні. Симулятор Freerider в Play Market взагалі є безкоштовна версія з відкритою віднією трасою, і ви можете літати. Під'єднали пульт Type-C, Type-C, калібранули його, зайшли на першу трасу. Не хоче. Включився. Все, і ми полетіли відтреновувати все, що вам потрібно зробити.